розуміють, що я взагалі тут сижу 2,5 роки, за що? Андрій Горбатюк досі у СІЗО, а справа про вбивство тату майстрині без остаточного вироку. Хлопця визнали винним у жорстокому вбивстві Тетяни Подвашецької. Трагедія сталася у 2019-му. Як було встановлено під час судового розслідування, підтверджено судом першої інстанції, Горбатюк 16 квітня 2019 року умисно вбив потерпілу Підвашецьку з особливою жорстокістю за обставини, які детально викладені у вироку суду першої інстанції. В 2020-му міськрайонний суд присудив Горбатюку довічне, а в січні 2021-го апеляційний зменшив терміни до 15 років. А вже у третій інстанції, касаційному суді, постановили рішення апеляції переглянути. Відтак ця скарга досі на розгляді, який вдруге перенесли. Раніше Андрій Горбатюк вирішив відмовитися від своїх захисників. А на останньому судовому засіданні новий адвокат Андрія попросив часу для ознайомлення з матеріалами справи. Вже по суті розгляду апеляційних скарг здійснити цей розгляд апеляційних скарг на наступному судовому засіданні, давши мені можливість в повній мірі підготуватися до даного судового засідання. Окрім цього, розглядали клопотання прокурора щодо тримання під вартою Горбатюка. Він просив продовжити термін перебування вбивці у СІЗО. А сам Горбатюк переконував, що не розуміє, чому досі не на волі. Якщо там ні одного доказу, за цих проти мене поховано немає, і я не розумію, як це далі. Мене осудили. Суддя вирішив наступне. Горбатюк залишатиметься під вартою до 13 січня 2022 року. А наступне слухання апеляційної скарги відбудеться 6 грудня 2021 року.